Черговий випадок захворювання на ботулізм зареєстрували напередодні у столиці. Захворів чоловік, який з'їв в'яленого карася. Небезпечний діагноз підтвердився ще однієї пацієнтки з Запорізької області. Вона потрапила до лікарні минулого тижня. Загалом в Україні на ботулізм захворіло майже 20 людей. Троє померли. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, сироватка від ботулізму з'явиться вже цього тижня. Ми попросили від ПРООНу і від Червоного Хреста, щоб вони нам передали як гуманітарну допомогу, бо сироватка не є зареєстрована в Україні, її не можна закуповувати легально, але можемо привезти як гуманітарку. То чекаємо на цьому тижні, щоб вже приїхало.